Кольорові веселки, кубики, пазли та інші розвиваючі іграшки. Вже понад рік молоде подружжя Комарів займається виготовленням екозабавок для дітей. Це буде собака зараз, яка буде складатися з 11 частин. Кожну іграшку Володимир вирізає власноруч, пропрацьовує кожну деталь. Ними можна бавитись, однак вони ще й розвивають. Тип іграшок дерев'яних, в першу чергу, які мають методику виховання в стилі Монтесорі або Вальдорф. Тобто вони допомагають вчитися дитині взаємодіяти з зовнішнім світом, відчувати, тактильно відчувати, вивчати кольори, вивчати форми. Найбільше до вподоби покупцям ось ці кольорові веселки. Вже незабаром вони поїдуть в усі куточки світу. Найбільший попит у США. Це універсальний такий, універсальна забука для дитини. Можна вчити кольори, використовувати конструктор або використовувати якісь дороги для машин. За кілька тижнів розпочнеться інтенсивна робота. Працювати будуть і вдень, і вночі, адже перед святами замовлень багато. Поки чоловік вирізає, дружина Ярина розфарбовує і все екофарбами, які не є шкідливими для дітей. Перше моє завдання – це, звісно, помалювати безпосередньо самі іграшки, допомогти, можливо, на деякій деталізації деяких його елементів. Також я допомагаю в упакуванні, ну і, звісно, відправці. Окрім іграшок для дітей, родина майстрів виготовляє декорації для весіль та різного роду свят. І все це з екоматеріалу.